Серйозні аварії, зухвала крадіжка та зворушливе спасіння. В ефірі Дніпро оперативний і це дайджест подій. Хотів проскочити. Аварія за участю мікроавтобуса Peugeot та легковика Ford трапилась на перехресті вулиць Запорізьке шосе та Панікахи. За попередньою інформацією, водій легковика Ford, рухаючись Запорізьким шосе в бік підстанції, хотів проскочити перехрестя на червоний сигнал світлофора. Однак врізався в автомобіль Peugeot, який почав рух по вулиці Панікахи на зелений сигнал світлофора. В аварії ніхто не травмувався, але обидва авто отримали механічні пошкодження. Увага, розшук! У Дніпрі та області розшукується безвісти зниклий Владислав Тимченко. Прикмети: зріст 185-190 см, вага 110-115 кг. 5 січня перестав виходити на зв'язок. Якщо вам відома будь-яка інформація стосовно місця знаходження цієї людини, повідомте за номером телефона, вказаним на екрані. Допомагав втікачам. Правоохоронці затримали дніпрянина, який допомагав перетинати військовозобов'язаним державний кордон. За грошову винагороду у розмірі 3,5 тисячі доларів США чоловік організовував виготовлення довідки про встановлення групи інвалідності, а згодом пенсійного посвідчення з метою надання права на виїзд за кордон. Наразі обвинувальний акт скеровано до суду. Чоловіку загрожує до 9 років ув'язнення. Визволення чотирилапого. Дніпровські надзвичайники врятували собаку, який потрапив у пастку та не міг самостійно вибратись. Чотирилапий впав у каналізаційний люк, знайти вихід з якого в нього не було жодної можливості. Фахівці ДСНС спустились туди та за допомогою кошми витягли собаку на поверхню. Тепер життю чотирилапого нічого не загрожує. Зустріч біля мосту. Жорстка аварія сталася на заїзді на Хайдацький міст у Дніпрі. Тут зіткнулись легковик ВАЗ-111-83 та дві вантажівки «Тата» та «Ісудзу». За попередньою інформацією, аварія сталася через те, що авто ВАЗ-2101, який їхав попереду учасників ДТП, загальмував занадто різко, чим спричинив аварійну ситуацію. На місце пригоди оперативно прибули медики, правоохоронці та рятувальники. Останні за допомогою гідравлічного інструменту деблокували чоловіка, водія автомобіля Ісудзу, який внаслідок аварії опинився зажатим в салоні авто. Його госпіталізували. Точні причини та усі обставини ДТП наразі з'ясовує слідчий. Викрадач світла. Крадія кабелю затримали патрульні Дніпра. Подія сталася в Самарському районі. Тут, одразу після того, як в багатоповерхівці зникло світло, мешканці будинку виявили пошкоджений замок на дверях підвального приміщення і викликали патрульних. Правоохоронці зайшли в приміщення та виявили пошкоджений кабель і інструменти, які лежали на підлозі. Поліцейські продовжили перевіряти підвал та незабаром виявили чоловіка, який ховався. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Редакція Дніпра оперативного закликає жителів багатоквартирних будинків бути уважними й обережними та слідкувати за тим, хто входить до ваших під'їздів. Бо в іншому випадку можна залишитись не тільки без світла, а й без особистих речей. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам теплої і тихої ночі. Слідкуйте за новинами Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.